Неправдива інформація ширилася серед виборців останню добу. Ставити позначку потрібно навпроти прізвища того кандидата, проти якого виборець. Такі повідомлення прийшли щонайменше 10 громадянам. Стурбовані люди поскаржилися до Ужгородського ТВО. За словами юриста Олександра Волосянського, одразу ж після прочитання відправник повідомлення видаляв. Тож зафіксувати одержану інформацію виборці не встигли. Про інцидент повідомили правоохоронців. Принагідно вже від себе, від окружної виборчої комісії, просимо поліцію відреагувати на такі заяви і щоб відповідний відділ кіберполіції розслідував ці факти і притягнув винних осіб до відповідальності. Ми їм всі наші інформацію донесли. За словами омбудсмена і захисту виборчих прав людини громадянської мережі «Опора» Ярослава Гулана, такі повідомлення є фейком, адже ніяких змін у законодавстві не було. Закон України про вибори президента України, зокрема стаття 6, каже, що вибори вільні в Україні. Відповідно, неправдива інформація може вплинути на вільні вибори. А хто саме та з якою метою розповсюджував неправдиві дані, мають з'ясувати правоохоронці. Тільки тоді поліція може приймати рішення, чи є там ознаки злочину і за якою статтею, чи кримінальною, чи адміністративною. Зокрема, якщо говорити точно, то стаття 6 Закону України про вибори президента вільні вибори говорить, що застосування насильства, погроз, обману, підкупу чи будь-яких інших дій, що перешкоджають вільному формуванню та вільному виявленню волі виборця, забороняється. Відомо, що до поліції стосовно фейкових повідомлень звернувся один виборець. Правоохоронці інформацію перевіряють. Нагадуємо, якщо ви помітили порушення під час голосування або маєте бодай такі підозри, одразу телефонуйте та повідомляйте про такі факти правоохоронним органам. Понад 154 200 виборців зареєстровано загалом на 144 дільницях окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 68, до якої відносяться міста Ужгород і Чоп та населені пункти Ужгородщини. Станом на 15-ту годину звели дані, які можна порівняти ситуацію на 11-ту. Кількість виборців, які отримали бюлетні на 11-ту годину – 18 485. На 15-ту годину – 59 385. Якщо порівняти у відсотках, то це 38,5 на 15-ту годину проти майже 12 на 11-ту. Найбільш активізувалися виборці після 12-ї години, після церкви одразу на вибори. Прогнозуємо, що десь в межах від 55 до 60% будемо мати явку. Не обійшлося і без інцидентів, проте без правових наслідків. СМС і вайбер розсилки на телефони ужгородців з фейковою інформацією про те, що змінено порядок голосування. А саме, неправдиво їм стверджується в тих СМС, що треба ставити галочку біля прізвища кандидата, проти якого ти голосуєш. Це не відповідає дійсності, тобто зміни законодавства не були ніякі прийняті, а треба ставити галочку біля прізвища того кандидата, за якого ти віддаєш свій голос. Ну і курйозний випадок відбувся в селі Сюрте на виборчій дільниці, де один з виборців прибув на дільницю, жінка, і вона священною водою окропила виборчу дільницю. Загалом на Закарпатті станом на 16-ту годину до поліції надійшло 10 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Далі пряма мова. Одні громадяни повідомляли про те, що у списках є так звані мертві душі, тобто померлі люди. Також були повідомлення про те, що громадяни не знайшли себе у списках виборців. Було повідомлення про те, що до матері заявниці за місцем проживання не доставили скриньку, урну для голосування, як вона просила. Усі факти наразі перевіряються правоохоронцями, одне кримінальне провадження вже відкрито. У селі Лази Тячівського району представники громадянської мережі «Опора» задокументували факт, коли голова виборчої комісії надала бюлетень для голосування чоловікові, якого не було в списках виборців. Вони викликали поліцію, повідомили про даний факт. Прибувши на місце події, правоохоронці опитують очевидців даної події, заявника. За даним фактом, вже розпочато кримінальне провадження, попередня правова кваліфікація, стаття 158, частина 2 Кримінального кодексу, це неправомірне використання виборчого бюлетеня. За даним фактом проводиться перевірка. Поліцейські закликають повідомляти про усі можливі правопорушення виборчого законодавства, адже ближче до кінця роботи дільниць очікують підвищення активності виборців.